перший фільм «Запалюючі зірки» – це дебют повнометражного фільму британського кінорежисера Енді Годара, який фільм біографічний, розповідає про такі літературні і життєві пошуки молодого талановитого поета Далласа Томана, якраз який перебував в Америці. Ми переносимося в фільмі в середину 20-го століття в Нью-Йорку. Це був період такого розквіту культури і мистецтва, і якраз і побачимо, які пригоди, які переживання, які моменти такі кризові навіть в житті цього молодого поета траплялися. Фільм цікавий тим, що в головній ролі в ньому знявся Елайджа Вуд.